Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. Стамбульська конвенція. Чому в Україні її ратифікували тільки зараз? І, власне, що зміниться? Сьогодні про це говоримо з головою громадської організації «Промінь Дніпро» Оленою Моргун. Вітаю вас. Також сьогодні в наших гостях юристка та правозахисниця громадської організації «Правозахисна група Січ» Ксенія Онищенко. Вітаю вас. Вітаю. Дякую, що знайшли час. Тема дуже важлива. Давайте спочатку розкажемо глядачу, що це за конвенція, на кого вона розрахована і чому тільки зараз. Що ж, пані Олена, вам слово. Дійсно, вчора президент підписав конвенцію, яка називається, так, загалом Стамбульська конвенція, тому що вона була започаткована в Стамбулі, в Туреччині, в 2011 році, в 2011 році, і називається вона так: Конвенція Ради Європи про запобігання насильству щодо жінок та домашньому насильству та боротьбу з цими явищами. Дійсно, наша країна підписала цю конвенцію ще в 2011 році, а ратифікувала тільки зараз. Тут багато причин. Насправді, це перший такий міжнародний документ, який ті країни, які його ратифікують, вони беруть на себе зобов'язання розробити нормативно-правову базу, і не тільки нормативно-правову базу, робити багато речей для того, щоб долати такі явища, як насильство щодо жінок і домашнє насильство. В Україні було декілька спроб ратифікувати цю конвенцію, було підписано двічі петицію, яка набрала голосів, достатню кількість, але був великий спротив. Спротив, скажімо так, найбільше від Ради церков і казали, що від деякої частини населення. Насправді, формально казали про те, що ніби конвенція, яка має боротися проти насильства щодо жінок і домашнього насильства, вона суперечить сімейним цінностям. Насправді, що ви на увазі? Насправді це дуже важко розібратися, але казали про те, що там є таке страшне слово гендер, що там є таке страшне слово, як гендерна ідентичність, і говорили про те, що незалежно від того, ким є людина, за віком, за статтю, за гендерною ідентичністю, за походженням, громадянством, чи є в неї інвалідність і інші різні ознаки, її треба захищати від насильства. Насправді, сімейні цінності – це зовсім не про те, що хтось в сім'ї має знущатися чи чинити насильство над людиною. І насправді, слово «гендер» – це просто про те, що чоловіки і жінки є різними. Не тільки фізіологічно, а й тими, як їх сприймає суспільство. Скажіть, будь ласка, власне, чому тільки зараз? Ця війна вплинула на це? Я правильно розумію? Ну, знаєте, я сподіваюся на те, що все ж таки наші народні депутати дочиталися Стамбульської конвенції, дослухалися правозахисників, подивилися на статистику. І перед тим, все ж таки, як коли йде процес вступу до європейської спільноти, зрозуміли те, що права людини, людська гідність – це перш над усе. І тому саме і саме насильство щодо жінок і домашнє насильство – це є дискримінацією жінок і це є порушенням прав людини. Добре, відключіть, будь ласка, запитання. Ми поки запитаємо у пані Ксенії. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що це змінить в Україні, власне, в юридичному полі? Чи будуть реальні зміни? Стосовно змін, так, безумовно, бо це одна із обов'язків держави, яка ратифікувала дану конвенцію, але ще до ратифікації були в наше законодавство КПК, Кримінальний кодекс, внесені деякі зміни, які були першим таким кроком до ратифікації даної конвенції. Але ж все-таки наше застарілі розуміння, що таке дискримінація, що таке насильство, що таке сімейне насильство, все ж таки вони є достатньо ще не совершенні, не
не сучасні, да, не відповідають європейським стандартам, не відповідають Стамбульській конвенції. Бо, наприклад, я ось підібрала статистику, яка говорить, що, наприклад, Фонд народонаселення ООН України та Женевського центру демократичного контролю за збройними силами говорить, що 38 суддів, 39 прокурорів вважають, що домашнє насилля – це приватна справа. Що таке приватна справа? Це в нашому кримінальному процесуальному кодексі говориться про те, що відкриття кримінального провадження тільки за заявою потерпілої особи. І закриття кримінального провадження передбачається, якщо особи примирилися. Наприклад, заявниця сказала, що ми з моїм кривдником, чоловіком, чи особою, яка проживає, чи іншою особою, яка завдала їй шкоди, нам здійснила насилля над нею, ми примирилися і вже в мене немає претензій. Стамбульська конвенція говорить зовсім про інше, що немає примирення, тому що не можна прослідкувати, з яких підстав заявниця могла здійснити таку заяву. Стамбульська конвенція говорить, що такі злочини, які передбачені як насилля, як зґвалтування, повинні за фактом відбуватися відкриття кримінальної справи, тобто не за заявою, вони можуть і за заявою, і за фактом. Тобто навіть особа, яка стороння зовсім інша, вона знає, що над сусідом чи ще якимось там родичками вчиняється насилля, домашнє насилля, правоохоронні органи повинні відкрити кримінальне провадження. Але в нас правоохоронні органи також і закривають кримінальне провадження, як я сказала, у зв'язку з примиренням. Бо навіть в сімейному кодексі зазначено, що коли особа подає заяву до суду про зірвання сімейних шлюбних відносин, суд надає їм час для примирення, не зважаючи на того, з яких підстав, не досліджуючи докази, з яких підстав особа звернулась. Можливо, там є сімейне насилля, можливо, там ще є як психологічне насилля. Тобто в усіх випадках суд дає час для примирення. В цей час особа може піддаватися сімейному насиллю, подовжувати здійснення неї буде здійснено тиск і ще інші види насилля над нею. І не впевнена, що навіть може зберегтися життя цієї особи. Тобто державні структури можуть завдавати своїм оцим таким відтермінуванням розгляду таких справ ще більше нанести шкоди потерпілої особи, заявниці. Наприклад, правоохоронні органи 59% вважають, що більшість повідомлень про сімейне насилля є хибними. І вони не реагують на це. Тобто це відбувалася сварка на побутовій підставі, і вони навіть можуть і не виїжджати на цей виклик, або викликати, там здійснити попередження, але не відкривати кримінальну справу, не притягати особу до якихось кримінальної відповідальності. Та фактично серйозного ставлення до таких злочинів в нашій системі не було. 84% поліцейських давлять на особу, щоб завершилась кримінальна справа примиренням. Що це породжує? Це породжує впевненість у злочинця, що не буде його покарано за такі вчинки. Це не породжує зменшення злочинності. Тобто є таке безнаказаності. Багато правоохоронних органів вважають, що це сама жертва винна в тому, що вона стала жертвою насилля над собою. Я навіть пам'ятаю, в шкільній програмі, коли ми вчали правознавство, нам казали, що є така девіантна поведінка жертви. Коли особа в темний час вдівається коротку спідницю, наприклад, або виглядає достатньо привабливо, і вона таким чином провокує злочинця, надію. Це кричуще слово «сама винна». Да. В Стамбульській конвенції цього взагалі немає. Жертва не може бути винна по відношенню до цього злочину. Де й суди стають, в принципі, на бік більшості кривдника, ніж заявниці. Наприклад, якщо розбиратися, я вже так поглибилася в європейську... Ні, це важливо. Дуже важливо, бо це було рішення прецедентне для нашої такої держави і зразковим. Левчук проти України у 18-му році, здається, це рішення, якщо не помиляюсь. Так. І там наші національні суди стали, на думку правозахисних і юристів, на сторону кривдника.
коли певний час жінка, проживаючи на одній території, в квартирі, яка є спільною сумісною власністю зі своїми дітьми, постійно заславала психологічного та фізичного насилля з боку колишнього чоловіка. Вона звернулася до правоохоронних органів, до суду про виселення її чоловіка. Суди стали на бік чоловіка, бо вони вважають, що право власності вище, ніж право на приватне життя. Суд європейський став на бік заявниці і сказав, що, на жаль, ні судова влада, ні правоохоронні органи не вжили нічого для того, щоб уберегти заявницю від подальшого чинення злочинів, а також діти є також жертвами цього злочину, бо вони є свідками. А в нашому законодавстві, на жаль, не закріплено такого жертви, як дитина, коли вона є свідком злочинів, які відбуваються на її глазах, психічного там або фізичного. Пані Оксані, наскільки вам буде тепер легше працювати, маючи Стамбульську конвенцію? Легше, ну як вам сказати, легше. Вона, в принципі, вступає в дію через 3 місяці після її ратифікації, ну, за певними процедурами. Я дуже сподіваюся, що в нас і законодавство буде поступово змінюватися, підлаштовуватися під вимоги цієї Стамбульської конвенції, що будуть вноситися зміни в кримінальний кодекс, в кримінально-процесувальний, в сімейний кодекс, тобто, житловий кодекс. Тобто, аби вона запрацювала, потрібні ще зміни в кодекс? Ні, вона вже запрацює, вона вступить в юридичну силу після 3 місяців, але вона вже має, через 3 місяці на неї вже можна посилатися, наприклад, в судах, в правоохоронних органів, оскільки в нас є Конституція України, стаття 9, яка каже, що всі міжнародні акти, які ратифіковані Україною, мають таку ж юридичну силу, як і інше законодавство, українське законодавство. І є закон України про міжнародні договори, в яких так зазначається, що якщо в міжнародних договорах, от як така як Стамбульська конференція, зазначені інші норми, ніж в національному законодавстві, застосовуються норми міжнародного законодавства. Тобто є надія на те, що все ж таки Стамбульська конвенція вже запрацює і буде працювати, а зміни, які повинні і обов'язково повинні бути внесені на підставі ратифікації Стамбульської конвенції, вони будуть поступово вноситися в наше законодавство. Дякую вам. Пані Олено, ви давно працюєте з гендерними питаннями, з питаннями насильства, і домашнього, і психологічного, всього, яке тільки є. На вашу думку, Україна до цього наразі готова? От саме система наша правосуддя, правоохоронних органів. Так, звичайно. Взагалі за останні 20 років змінилося кардинально ставлення до цієї проблеми в Україні. Тому що до 2001 року такого поняття, як, наприклад, сімейне, домашнє насильство, його не було, було побутово. Тобто, з'явився закон. Чому? Тому що підняли це питання громадськістю, підняли жінки, показали, що ця проблема є. І перша статистика, до речі, була зроблена в місті Дніпрі, в Жовтневому районі, коли виявилося, що це не побутове насильство, а це саме насильство стосовно жінок і домашнє насильство. 95% постраждалих були жінки в нашому першому такому дослідженні. Потім змінилося законодавство, воно навіть деякі норми Стамбульської конвенції, вони вже імплементовані до українського законодавства. Але що дає Стамбульська конвенція? По-перше, держава бере на себе обов'язок. Обов'язок, скажімо, по таких 4 основних пунктах. Перше – це запобігання насильству. А запобігання – це і робота з людьми, з дітьми, з громадськістю. Для того, щоб насильство було не нормою, щоб була нетерпимість взагалі до насильства. І тут ми кажемо про ті гендерні стереотипи, які досі ще існують у нас. Наприклад, про те, що б'є, значить любить, воно має мінятися, не б'є, значить сядеть. Про те, що говорила пані Ксенія. Тобто тут багато речей, і це прописано в Стамбульській, про те, що суспільство має розуміти, що це не приватна справа, а це стається тому, що в суспільстві дискримінованими в основному є жінки, тому що в них менше можливостей. І для того, щоб рівність була в суспільстві, треба давати можливості
тим людям, в яких їх менше. А це жінки по всіх показниках, в економічній сфері, так? Скажімо, в сфері влади, впливу. Тобто не можна подолати насильство домашнє, насильство стосовно жінок, якщо не змінювати свідомість людей про те, що можливості мають бути однакові і чоловіків, і в жінок, і в професійній сфері, і в домашній сфері, що не має хтось бути головним, не має хтось розподіляти ресурси, і не має хтось взагалі вчиняти фізичне насильство. Це перше, це запобігання в такому широкому смислі слова. Друге, це допомога жертвам. Допомога людям, по-перше, ми не маємо права говорити про цих людей, що вони є жертви. Краще казати про те, що це сильні люди, які вижили і вистояли в цій ситуації. І вони хочуть вийти з неї. Звичайно, наша країна зробила кроки. В нас вже є і центри допомоги жінкам, в нас є гарячі лінії, але Стамбульська конвенція, вона закликає робити і спеціальні центри для допомоги людям, які постраждали від зґвалтування. І там рекомендується, щоб на 200 тисяч населення в кожній місцевості був такий центр. Якщо б він був зараз у нас, наскільки легше, наскільки б краще ми змогли б допомогти жертвам військових злочинів, які сталися зараз після початку повномасштабної війни. Ми тепер зрозуміли, що тут має бути така і розуміння в суспільстві, і спеціальні системи допомоги. Звичайно, там говориться фахівці кваліфіковані, тут має бути навчання, тут має бути і значна кількість і притулків для жінок з дітьми, які є, звичайно, які постраждали від домашнього насильства, куди вони можуть піти і почати відстоювати свої права, почати нове життя. Звичайно, підготовка фахівців і таке інше. Про покарання злочинців пані Ксенія сказала про те, що тут буде криміналізація, буде зміни в законодавстві. І останнє – це співпраця всіх структур. Співпраця тих структур, які допомагають психологічно, соціально, і в тому числі, звичайно, громадські організації і засоби масової інформації, за що вам дуже дякую. До речі, громадські організації за Стамбульську конвенцію мають право бути долучені до моніторингу, до аналізу, до якихось соціальних досліджень стосовно насилля та домашнього насильства, які дають таку всебічну картинку, де ж саме, чому саме насилля відбувається, наприклад, в цьому регіоні, чому насилля відбувається саме з жінками такого віку, тобто є певні статистичні дані, які покладають обов'язок на державу ці статистичні дані вести, наскільки скрупульозно, наскільки чіткі дослідження, хто жертва, хто гвалтівник або хто якого віку, в якому регіоні, я вже зазначу, чому, щоб ефективно боротися і не породжувати нові випадки насильства, домашнього насильства і все іншого. Ну що ж, ми сподіваємося, що українська жінка буде більш захищеною після прийняття так Стамбульської конвенції, і що ця конвенція працюватиме так, як треба. Розуміємо, що за півроку ми не отримаємо такого результату, якого б хотілося, але ж з часом все ж ми йдемо в Європу. І все буде. Я б хотіла одне слово так, зазначити. Ви задали пані Олені питання, чому саме зараз ця Стамбульська конвенція була ратифікована. На мою думку, я вважаю, що це також пов'язано з тими злочинами, які відбуваються зараз на окупованій території, на території, де ведуться бойові дії, а Стамбульська конвенція дає можливість знайти винних і покарати за ті злочини, які були вчинені над жінками, дітьми, і притягнути до відповідальності. От саме і в цьому аспекті Стамбульська конвенція дає нам більш ширші права і можливості взаємодіяти з іншими державами для подолання насильства, яке було вчинено. І моніторинг реалізації теж буде здійснюватися міжнародними структурами, тому що наша держава доєдналася до них і доєдналася до цих базових принципів правової держави, скажімо так.
Тема, власне, дуже важлива і багато про що ще треба говорити і варто говорити. Але наш час, на жаль, закінчився. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Ксенія Онищенко, юристка, правозахисниця громадської організації «Правозахисна група Січ» та голова громадської організації «Промінь Дніпро» Олена Моргун. Я дякую, що знайшли час. Дякуємо. Телеканал «Відкритий», Анна Гравенчук. Дякую, що нас дивилися.